Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Московити показали знищення наших гвинтокрилів касетними боєприпасами у Донецькій області, пише телеграм-канал «The Рада». Почали касетою, один із міг відлетіти, явно два зазнали пошкоджень і були добиті ланцетами або ракетами. Сергій Флеш вказує, що гелікоптери сіли на заправку. Окупанти, судячи з відео з БПЛА, вже чекали на них у цьому місті. Хто злив ворогові місце заправки наших гвинтокрилів, а військовий Сергій Флеш продовжує. Продовження сумної історії. Гелікоптерів противник після атаки на гелікоптери відстежив, куди перевезли БК від гелікоптерів і ударив ангар. І це все відбувається за 50 кілометрів у нашому тилу. Поки не припинимо це неподобство з польотами розвід БПЛА, РФ в наші тили діла не буде. Вони нам у все там цін не переб'ють. Немає чим збивати, хоча б монітор та активність у переміщенні БПЛА засобами греба. Крутиться в небі БПЛА РФ. Ніхір сидити гелікоптери. Крутиться в небі БПЛА РФ. Треба виводити патріоти або хаймарси. Крутиться в небі БПЛА РФ. Жодних зборів особового складу. Після останніх ударів Росія акумулює ракети, аби нанести масований удар по Україні. Після тривога найближчими днями пережіть себе. Останнім часом найбільше прилітає по Хмельницькій області. Там навіть були знищені муляжі F-16, що визнали навіть самі росіяни. Після останніх вибухів на складах за стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродром у Старокостянтиновичі Умані, важливі склади, які притормозили наш контрнаступ, хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки дістали, як і Старокостянтинівку. Тим не менше, українській контррозвідці після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вирахувавши зрадників. Залужний тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з Офісу Президента. Сирський говорить, і зараз тільки особисто з Зеленським, зустрічі з Єрмаком не було вже 2 місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Окрім того, Генеральний штаб ЗС України відмовив Офісові Президента України у передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на телеграм-канал «The Inform». Декілька днів тому Кропивницький накрило аеродром, горить. За даними телеграм-каналів, на ньому були лише муляжі західних літаків, аеродром недіючий, Росія, як завжди, потрапила. І потрапила кошти на дерев'яні макети F-16, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить. В той же час Зіновій Бібрецький підкреслює, окупанти вчора нанесли удари по нашим вертольотам Мі-8. Новопавлівка, Дніпропетровська область, 44 кілометри до лінії бойового зіткнення, і знову з відеофіксацією. Сьогодні небо втратило двох своїх синів, які завжди літали високо і вільно. 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерала Хорунжого Віктора Павленка у бригаді. Нехай їхні душі знайдуть спокій серед зірок, а ми пам'ятатимемо їх як героїв, що віддано служили своїй Україні. Вічна пам'ять героям. Щось останнім часом у нас дуже багато однотипних невдач. Кучно пішли хаймарси, патріоти, абрамси, гелікоптери. Вертольотів ще не було, що там наступне. Динаміка уражень нашої техніки останнім часом говорить, що до найважливішої оперативної інформації отримала доступ якісь криси. Все згідно плану безмозглої. Раніше в неї не було, в неї плану, а нині є план розміщення техніки ЗСУ. Какая разниця, хуже не буде, Залужний чи Сирський казали, блазені. Казав же Зеленський, що ситуація покращилася. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.